такий посил від Росії і вже діагноз психічний, діагноз Путіна, він загострюється. Але я хотів би розширити то, що казав Андрій, відносно того, що це залякування всіх тих, хто зрадив Росію. Тут більш широке. Тому що, от ви згадаєте інформацію, декілька місяців тому було російськими спецслужбами заколот, вони не змогли це здійснити, в Чорногорії по вбивству прем'єр-міністра Чорногорії. А 2-3 дні тому прокурор, який веде кримінальну справу в Чорногорії по заколоту, теж на нього намагалися вчинити вбивство. Тобто це посил всій Європі, в першу чергу Європі і світу, що ми не тільки своїх, ми вас, хто підтримує Україну, ті лідери, які не здаються, які оцій всій навалі Путіна якось впираються, вони кажуть, ми зараз в Чорногорії, зараз, ви знаєте, в Болгарії курс зміниться на бік. Вже ми бачимо, Ле Пен зустрічається з Путіним.